Навесні 2016 року компанія Ipsos провела так зване пенетраційне дослідження з метою встановлення споживання українцями питної води та інших безалкогольних напоїв. Термін «пенетраційне» походить від англійського слова «penetration» і означає «проникнення». Тобто ми вивчали проникнення категорії води серед українців. І особливість, будь ласка, далі спустіть наступний слайдик. Особливістю цього методу є те, що це дослідження репрезентативне, тобто ми показуємо ситуацію, як вона є серед українців. Для того, щоб досягнути таких результатів, було опитано 1200 респондентів у віці від 18 років у містах, що перевищують населенням 50 тисяч мешканців. Усі ці респонденти були, ну, як я сказала, вибірка була репрезентативна, тобто відповідала розподілення, відповідало статі, віку та географії, яке є в Україні. Крім того, особливістю даного дослідження було те, що опитувалися діти, що є нетиповим. Було опитано 407 дітей, які поділялися на дві групи. 191 особа відповідала за дітей у віці до 6 років, оскільки це маленькі діти, і вони не можуть за себе відповідати. Тобто відповідали особи, що відповідають за харчування дитини. В першу чергу це були або батьки, або няні, або бабусі. Тобто, зрозуміло. І друга група – це було 216 школярів, тобто дітей шкільного віку від 7 до 17 років, які відповідали на наші запитання самостійно з дозволу батьків. Дослідження, опитування проводилося вдома у респондентів і було короткотривалим, до 15 хвилин часу займало. Це були особисті опитування.